Бо я міг заснути, то хіба б я сидів би тут о третій ночі. Щось не так? Саме так. У нас у спальні 11 градусів холоду. 23 липня. На вулиці пекло, а у нас у спальні 11 з мінусом. Я ж казала, вимкнути кондиціонер. Тоді не буде чим дихати. Там спека 32 градуси тепла, тут 11 холоду. Або мерзне, або задихайся. Можна відчинити вікно, а кондиціонер вимкнути. Ага. Варто відчинити вікно. І в кімнаті відразу ж така сама задуха, як і на вулиці. А ми можемо вимикати кондиціонер на годинку. А коли стане задушливо, вмикати його знову. І що, за кожну годину? 7 разів за ніч? Кожного разу вставай. Вимикай, вмикай цю музику, а в проміжках можеш поспати. Хвилин 7, 8. Не доведеться вставати. Це зробити я. Я тобі 1000 разів казав. Зателефонуйте до тієї контори. Кондиціонер зламався ще 2 роки тому. Я ж телефонувала. Ну. Приходив майстер, він не знайшов жодних поламок. Як це жодний поламок? Я увімкнув регулятора на тепло. А у нас мінус 11. І ще мінус 11. Ну холодно, звичайно, ну не мінус 11. А раз мінус 7. Мінус 2. Плюс 5. Але не 15-20 тепла. Температури для нормальної людини. Завтра знову викличу майстра. Ну, що ти ще хочеш? Ну, що ти хочеш, щоб я вимкнула кондиціонер? Чи залишити його працюючим? У мене. Ну, що я маю робити? Іди спати. Я не можу заснути, коли ти нервуєш. Я не нервую. Я замерзаю. Ні, ти нервуєш. Ти був нервовим ще вчора. Коли повернувся ввечері з роботи.